Тяжко з боями. Розказуй. Без прикриті. Піддержки. Самі. Ми чули по телебаченню одне. Справді бачили одне. Ми хлопці виходили справді важко. Вони те, що вони розказували нам по телефону, то взагалі волосся стає дибки, страшні ситуації, тому що розстрілювали машини, розстрілювали людей. Розкажи, Віталій, Віталій найдальше виходив з самого Дебальцево, то там. Ну, виходили, виїхали десь в 2 годині ночі. Боялися виїхати, тому що не знали, розвідки не було, нічого не було. Не знала, дорога замінірована чи не замінірована. Ну, був у нас там такий підполковник, начальник ПВО. Поїхав перший, повів всю колону. Слава Богу, виїхали нормально. Ну, правда, були нюанси, на засади наривалися. Ну, нічого, відбилися, доїхали. Побачили наш перший блокпост з українським флагом. Всі улибнулися. Слава Богу, що вийшли. Правда, були нюанси після нас, вже хлопці розказували, вже йшли і спотикалися тупо за труп. Полягло багато. Інформація була в перший день, коли вийшла бригада, попередня, що загинувших десь біля 150 чоловік і більше 300 поранених. Просто по телевізору тоді президент сказав, що все, загинуло 17 чоловік, це не є правда. Багато ще навіть залишилось там, їх вивезти не можуть тіла. В морг, в лікарні в Артемівську, він був повністю забитий нашими бурсотами. Це не враховуючи місцевих жителів, які так само підривалися на фугасах, так само, які попадали під обстріли, так само і мирних жителів вивозили на евакуацію. Хочемо довести до всіх, це те, що реально наша влада, фактично для того, навіть, щоб вивезти хлопців, нічого не зробило. Якщо б один командир просто не взяв на себе відповідальність на вивезти хлопців, то був би наступний Іловайський котел.